Подали листи на Ганна шлюб Бут, до сім'ї. переселенка з Мелітополя, розповідає, у рідному місті працювала викладачкою в аграрному ліцеї, а також разом із учнями займалася волонтерською діяльністю. Треба було створити волонтерський рух. В принципі, я навіть назву до нього придумала «Свічато» і стала головою цього волонтерського руху. Починаючи з десь 2015-го, ми розпочали плести маскувальні сітки. З тимчасово окупованого Мелітополя пані Ганна евакуювалась торік, 9 травня. Переїхала до міста Дубно Рівненської області, де продовжила волонтерити. Каже, нещодавно збирала постійну білизну для військового госпіталю Запоріжжя. Люди несли і несли, у 8 коробок вчора відправили, а сьогодні іще 5 коробок з постільним більйом саме на Запоріжжя і піжамами. Для військових і на матрасників 2 коробки. За свою діяльність Ганна Бут посіла третє місце в номінації «Волонтер року». Каже, для неї це стало несподіванкою. Вже після нагородження дізналась, заявку на конкурс подала її донька. Вона так порахувала за потрібне, побачила лист. Це вже не перший рік ми беремо участь в цьому конкурсі. Постійно у нас були друге і третє місце, друге і третє місце. Тому ми тримаємо планку, ми такі, як є. Перше участь у конкурсі взяв запорізький волонтер Артур Манукян. Чоловік розповідає, із початком повномасштабної війни почав надавати допомогу військовим та цивільним. Для цього об'єднався із друзями. Допомагали з перших днів, це райвідділки, тому що всі їздили по військовим, по блокпостам і розуміли, що треба там допомога. Надали ту допомогу та почали волонтерити по переселенцям. У нас дуже багато їздили саме через Запоріжжя і там на запад, і в ті міста. Тому вирішили переселенці, потім приєднали ще інваліди першої, другої групи і почали так допомагати. Торік в червні створили благодійний фонд та почали залучати донорів, каже Артур Манукян. Нині ж їздять до гарячих точок, зокрема в Оріхів Запорізької області та Херсон. Об'єднались з нашими друзями, поїхали, відкрили свій штаб там, навезли дуже багато гуманітарної допомоги, приїхали з Запоріжжя, штаб працює, надає велику кількість допомоги в самому Херсоні. Про номінацію «Волонтер року» чоловік дізнався з листа, що прийшов на електронну пошту. Вирішила команда подати мене туди на участь і взяв друге місце, що для мене дуже приємно. Емоції дуже круті, тому що для нас це дуже важливо. А саме ця нагорода є не тільки моєю заслугою, тому що за цією нагородою дуже велика праця, дуже великої кількості людей, наших волонтерів. Конкурс «Благодійне Запоріжжя» реалізується в рамках всеукраїнського конкурсу «Благодійна Україна». В місті захід проводиться вчетверте під керівництвом однієї з благодійних організацій, розповідає фасилітатор по роботі з громадами Юрій Вдовцов. За його словами, цьогоріч було надіслано 105 заявок у 7 номінаціях. Обирають всіх номінантів Асоціація благодійників України. Вони спускають нам результати. Людина протягом півроку надавала заявку. Люди, які в поточному році, в 2022-му, допомагали і сприяли подоланням цієї війни. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.